Дуже важливо, щоб кошти державного бюджету не розкрадались і раціонально використовувалися, щоб вони йшли на економічне зростання. І тому поряд із бюджетом, що таке бюджет? Це поділ коштів. Маргарет Тетчер, легендарний британський залізна леді, британський прем'єр-міністр, казала, немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків. І тому дуже важливо, щоб кошти платників податків використовувалися раціонально, чесно, щоб заощаджувались, не розкрадались і спрямовувалися на найнеобхідніші напрямки. Зокрема, я вважаю, це дорожнє будівництво в Україні масштабне. От я 2 дні тому їздив на Луганщину, на свою рідну, в своє рідне село. По дорозі від Сватово до Білокуракіно дороги немає. Від Куп'янська до Сватово дороги немає. 240 кілометрів від Харкова до Білокуракіно їдемо 5 годин. А уявіть собі, швидка допомога їде з хворою людиною. Автобус із пенсіонерами їде. Тобто це жах. Тому треба вкладати чи на півдні країни, Миколаїв, Одеса, Кіровоградська область. Тобто треба вкладати кошти в масштабне дорожнє будівництво. Це і економічне зростання, і робочі місця, і по кооперації тисячі підприємств задіяні. Ми наполягатимемо на тому, щоб вкладати кошти в житлове будівництво, тому що будівельна галузь житлова тягне за собою так само велику діяльність інших підприємств. І для нас ключове у бюджеті – це мінімальна зарплата. Уряд озвучив 3700 за гаком мінімальна зарплата на наступний рік. Ми вважаємо це абсолютно неприйнятною цифрою, тому що коли нам сьогодні розказують про пенсійну реформу і під пенсійною реформою намагаються підняти пенсійний вік і страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, то це не вирішить ключової проблеми низьких зарплат для людей. Тому що коли мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату, вони отримуватимуть таку саму мінімальну пенсію. Тому для нас важливо, щоб людина, коли виходить на пенсію, отримала велику пенсію. Це буде тільки тоді, коли буде нормальна зарплата. Ми наполягаємо, щоб з 1 жовтня мінімальна зарплата була 5 тисяч гривень на місяць, а з нового року плюси ще 1500 гривень на місяць. Тобто, ми провели наші фахівці. Вмісто 3700, 6,5 ви пропонуєте з нового року, а 5 тисяч із 1 жовтня. І ми вважаємо, що лише легалізація заробітних плат дасть можливість отримувати людям нормальні пенсії. Тому що за оцінками фахівців сьогодні в тіні понад 300 мільярдів гривень фонду заробітної плати. Це коли люди отримують і в конвертах, не йдуть відрахування до бюджету пенсійного фонду, і як наслідок людина працює все життя, потім отримує копійчану пенсію. До речі, в результаті того, що ми добилися із нового року цього 17-го, підняли вдвічі зарплату до 3200, у нас додатково фонд заробітної плати по Україні майже 200 мільярдів гривень. Додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду 11-12 мільярдів гривень. І це означає, що є можливості вже сьогодні перерахувати пенсії для людей, які отримують так звану соціальну пенсію 947 гривень і не тягнути його, Бог знає куди. Є можливість перерахувати пенсію для людей з трудовим стажем великим, щоб не було сплошної урівнялівки, коли хто працював, хто не працював, однаково отримує пенсію. І ключове, чим більша легальна зарплата, чесна зарплата, тим більша буде пенсія. Але для того, щоб бізнес, підприємці мали можливість платити цю мінімальну зарплату, наша команда пропонує антикризовий план, де ми чіткий перелік законопроєктів зробили для того, щоб дати можливість бізнесу заробляти. Наприклад, безплатне підключення до енергомереж. Сьогодні людині, щоб поставити кіоск, магазин, підприємство, тисячі, мільйони гривень треба заплатити за підстанції, за підключення, за енергомережі, за комунальні мережі, там, каналізацію і так далі, так далі. А в усьому світу, в Америці, в Ізраїлі заробляють на іншому, заробляють на нових робочих місцях. Тобто майже безплатно, символічна плата за підключення енергомереж, а заробляють за рахунок того, що створюються нові підприємства і нові робочі місця. Ми пропонуємо зробити те саме, щоб будь-яке нове підприємство безплатно підключали до енергомереж. А держава зароблятиме за рахунок того, що підприємство створюватиме нові робочі місця і люди отримуватимуть зарплату. Ще, наприклад, законопроект, який ми пропонуємо для того, щоб наш бізнес мав можливість платити мінімальну зарплату 5 тисяч гривень на місяць. Це закон про індустріальні парки. Для того, щоб, наприклад, створюється нове підприємство, на 5 років звільняти від сплати податків на прибуток, земельної і так далі, так далі. Знову таки заробляємо за рахунок місцеві бюджети, за рахунок того, що отримують ПДФО від зарплати новопрацевлаштованих працівників. Держава отримуватиме ЄСВ і до державного бюджету, і до пенсійного фонду. Тобто, наприклад, ми пропонуємо звільнити, масштабна модернізація провести наше обладнання. Для цього звільнити нове технологічне обладнання від сплати податків. Ми вимагаємо зміни не просто
просто голови Національного банку, а радикальної зміни грошово-кредитної політики, щоб комерційні ставки, бо ставки по кредитах у комерційних банках були не 25-30% річних, а хоча б 15%. Глава Нацбанка будуть вибирати в ближайшее время Верховна Рада? Думаю, що ні. Це, по-перше, по Конституції ініціатива президента Порошенка, бо це нонсенс, коли голова Національного банку з травня місяця подала заяву про відставку, і президент досі її не задовольнив, досі немає звіту голови Нацбанку у Верховній Раді, і президент не подав нової кандидатури. Ну, пам'ятаєте, Ірина Луценко говорила, що до кінця місяця повинні подати. Вони багато, називали фамілії. Вони багато говорять, але мало роблять. Це проблема влади, коли вони багато, 26 років всіх влад, багато говорять, мало роблять. Ми пропонуємо навпаки, більше робити, менше говорити. Президент, відповідно до Конституції, коли голова Нацбанку подала заяву про відставку, він має подати нову кандидатуру до Верховної Ради. Він досі цього не зробив. Саме тому я із колегами-депутатами зареєстрували минулого тижня законопроект, який встановлює, ми вносимо зміни до закону про Нацбанк, де передбачаємо обов'язок президента внести нову кандидатуру на голову Нацбанку упродовж 15 днів з моменту, коли голова Нацбанку попередній подав у відставку. Сьогодні ці терміни не регламентовані, і ми маємо нонсенс, коли у нас кілька місяців немає легітимного голови Національного банку. Олег Валерійович, а тепер по-чесному, а шанси на прохождення через парламент от цих ваших проєктів закону, як оцінюєте? Коли радикальна партія матиме більшість в парламенті, ми швидко прийматимемо всі закони. Про сьогоднішній день говоримо. Ми швидко прийматимемо всі закони для того, щоб українці мали роботу і зарплату. З іншого боку, якщо мовчати, якщо нічого не робити, не пропонувати ініціативи, тоді нічого й не буде робитись. Але важливо, я наголошую, важливо не лише, безумовного, кандидатура голови Національного банку, це важливо, але для українських людей, для українських підприємців, надзвичайно важливо, насправді, не прізвище голови Національного банку, а під які проценти він може взяти кредит комерційному банку для того, щоб почати свій бізнес, для того, щоб влаштовувати людей на роботу, створювати нові робочі місця. І тут дуже важливий момент, все-таки, знаєте, то, мабуть, що хвилює більшу частину наших зрителей, це курс гривні, тому що в бюджеті, в проєкті бюджету на наступний рік, по словам господина Данилюка, 29,3. Сьогодні... Ви ждете падіння гривні? Ні, я... Щодо падіння гривні. Падіння чи не падіння? Перше, гроші люблять тишину. Тому, коли ми обговорюємо ці питання, треба дуже, дуже обережними бути у висловах. Друге, для того, щоб наша гривня була стабільна, треба торгувати не сировиною, а треба торгувати продукцією з великим ступенем обробки. Саме тому ми добилися, щоб металолом заборонити вивозити з України. Хай і метал роблять, і з метала вироби роблять, і продають. Це значно більше ми будемо заробляти. Саме тому ми добилися, щоб ліс перестали вивозити необроблений з України, а створили тут в Україні робочі місця для наших людей, щоб більше платили зарплату і більше платили податків. І головне – це експортний потенціал. Сьогодні нам розказують, що 18 мільярдів доларів – золотовалютні резерви Національного банку. Але ці резерви формуються за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. У нас сьогодні вже під 80 мільярдів доларів заборгованість України, державний борг України. І тому резерви Національного банку повинні формуватися не за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, бо ми в такому випадку рішення Вашингтонського обкому МВФ чекаємо так само, як колись рішення ЦК КПРС. А я хочу, щоб резерви наші і стабільність гривні формувалися за рахунок збільшення продажу продукції, за рахунок збільшення валюти, яку ми приводимо в Україну. А що робить нинішня влада? Майже на 3 мільярди доларів закупили імпортного вугілля. От нещодавно в останню неділю серпня ми святкували День шахтаря. Величезне свято із сльозами на очах. Величезні заборгованості по зарплатах по державних шахтах, величезна збитковість, зниження майже на 15% видобутку власного вугілля. Якщо раніше ми купували за кордоном антрацитову групу вугілля в результаті блокади Донбасу, сьогодні у нас уже дефіцит газової групи вугілля, який в нас в Україні отак, хоч одним місцем їж. Але виявляється, ніхто не вкладає інвестиції, державної програми видобутку вугілля і розвитку вуглевидобувної галузі немає. І внаслідок цього ми 3 мільярди доларів дотуємо імпортних шахтарів замість того, щоб вкладати видобуток власного вугілля. І чим більше ми виводимо валюти за кордон, чим більше ми купуємо імпортну, тим слабша українська гривня. Тому що ми навпаки повинні
повинні валюту приводити за кордон і наше вугілля купувати. Мене просте питання, чому, якщо ми в Америці купуємо вугілля по 113 доларів за тонну, чому ми таку саму ціну не можемо заплатити за українське вугілля? Відьмо, тому що не Трамп договарюється. Ні, тому що ці угоди не відповідають національним інтересам України. Тому що коли в тебе є мільярди доларів в державному бюджеті, їх треба спрямовувати не на закупівлю імпортного вугілля чи імпортного газу, а на збільшення видобутку власного вугілля, власного газу. З цією метою ми пропонуємо запровадити нульову рентну ставку на видобуток з нових свердловин. Для того, щоб створити сприятливі умови для інвесторів, для збільшення видобутку власного газу, щоб бути енергонезалежними. Ми вимагаємо від уряду прийняти програму розвитку вуглевидобувної галузі і вкладати інвестиції, щоб наші волинські шахтарі, червоноградські шахтарі, дніпропетровські, донбаські шахтарі продавали своє вугілля, мали роботу, заробляли і годували свої сім'ї. Чому ми за рахунок своїх коштів повинні годувати юарських, американських чи російських шахтарів, чи металургів, чи ще когось? А нашим людям що робити? Лапу сосать? Я вважаю, що це несправедливо і неправильно.